Командувач військово-морських сил України, віце-адмірал Олексій Нейшпапа, під час спілкування по відеозв'язку з першим морським лордом Королівства Великої Британії адміралом сером Беном Кі, обговорив низку питань, пов'язаних з безпековою ситуацією в Чорноморському басейні та можливу подальшу підтримку Великої Британії України у війні з Росією. Шах і мат. В свою чергу британська сторона запевнила, що буде підтримувати нашу країну стільки, скільки буде потрібно для повернення Україною своїх територій, які захоплені загарбником, та встановлення миру на європейському континенті. Матвій Юрійович, зачитаю для вас новину і для Олександра. 10 хвилин назад новина. Уніан вибухив Євпаторії. Цитата, росіяни кажуть, «Это уже не смішно. Собираємося і...» За російським кораблем очевидці коментують роботу протиповітряної оборони в окупованій Євпаторії. Це перша новина про вибухи в Євпаторії. І друга новина, теж перекладаю, що вибухи в Новій Каховці. Телеграм-канали пишуть про вибухи в окупованій Новій Каховці. І тільки от що я мені... тобі хочу сказати, що для мене, послухай мене. Так. Для мене повід... Да-да. Да, будь ласка, у тебе ще новина. В Севастополі вибухи. Інформація цієї секунди, дякую нашим випусковим редакторам, які оперативно все обробляють. Обже, Севастополь, Нова Каховка, Євпаторія. Я думаю, що про це варто... Тепер я хочу сказати про Євпаторію, послухай мене. Ти ж у нас молоде покоління, і ти не знаєш, мабуть не знаєш, і я не знаю, чи Олександр знає, що Євпаторія – це найвідоміший дитячий курорт. Абсолютно всі з дітьми їхали саме в Євпаторію. Там такий пологий берег, ну, знаєш, таке для дітей. Там численні санаторії і так далі, і так далі. І ця традиція у Російській Федерації, звичайно, зберігається. І коли Крим став їх, то, звичайно, вони з дітьми і мої знайомі, які у Москві, ми їдемо в Євпаторію. Ти навіть не уявляєш, от для мене обстріл Євпаторії, вибухи бавовна в Євпаторії важливіша за Севастополь, тому що це кінець туризму, дітським поправляння здоров'я, діток і так далі, і так далі. Це неймовірно важлива історія. Це я тобі кажу як батько. І, пане Олександре, я не можу вас не запитати, це вже стає традицією. Знаєте, так, ріплей, повторити, знову-знову засинають, просинаються. Я трошки більше знаю, ніж ми читаємо в мережах, володію інформацією, просто вам так привідкрию. Це просто підготовка, все, що ви бачили по Криму, це ще тільки просто початок. Так що нехай просто високими, великими темпами збирають свої манатки, поки ще не пізно. І забираються геть. Поки ще там мост їздить. Там я нещодавно бачив сюжет пропагандистів російських. Вони там щось про кавуни розказували, що вони коштують дорожче, ніж при Україні. Що там минулому році ніхто їх брати не хотів, а зараз там з руками забирають. Я дивлюсь на цей сюжет і думаю, там пробка вже закінчилась на Керченському мосту. Там. Ви там все вже потушили? Які кавуни? Про що ви говорите взагалі? Вам взагалі про інше треба зараз думати. Про своє життя, здоров'я, там, Саша, про логістику свою. І рекомендую в Білгородську область не їхати, бо потім знову треба буде дуже швидко кудись шукати місце наступне. Олександр Погребицький в ефірі прямого анонсував. Так, Матвій Юрійович. Анонсував. Я хочу просто нагадати, що товариш Путін сказав історичну фразу. Пам'ятаєте, коли його запитали на прес-конференції, що втрати, він сказав, ніяких втрат, ми тільки починаємо. Так я не розумію, він вихопив цю фразу у Зеленського, тому що я так розумію, коли я Погребицького чую, то у мене таке враження, що ми тільки починаємо. От так, розумієш? Вдумайтесь. Пане Погребицький, я розумію, що на дивіться, цю хвилину, я не знаю, яким чином причетні ці два прізвища, але я знаю, що Збройні Сили України до цього повністю причетні. Вони дуже причетні в тому плані, що в Збройних Силах України
дуже чітко виконуються команди по спостереженню за тими, хто порушує правила безпеки і курить в невстановлених місцях. У нас дуже Сашо, чітко. Можна запитання? Я не військова. Є просто одне запитання. От я вчора дивилася аналітику, військові експерти говорили про Керч. І говорили про Кримський міст і про роботу протиповітряної оборони. І військовий експерт каже, ну, на сьогоднішній момент у нас немає такої зброї, щоб ми на сотні кілометрів, щоб ми дістали до Кримського мосту, тому це щось інше. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою? Наша, бо я не військовий. Наша найголовніша зброя, зброя – це наші люди. Яка відповідь? Це наші люди. І вони є скрізь. І не треба ракети, і не завжди вони треба. Атакамси будуть? Атакамси будуть? Все буде. Нова бавовна, серпантіни, плачучі і кричачі, ще поки не хороші русські, але дуже печальні русські, які не, я не хочу уїжджати. Це просто буде, я не знаю, фраза, мем на багато-багато років Мамочка, вперед. Мамочка, та, да. Як вона сказала? Да. Ну, це так, якщо посміятись. Насамперед, підготовка йде серйозно з нашого боку. Росіяни, як були, так і залишаються дуже передбачуваними. Дуже передбачуваними. І це нам грає, в принципі, на руку. Хоча ми вже скільки про це робили заяв, скільки про це говорили військові, вони ніяких висновків не роблять. Ті генерали, які мали бойовий досвід, дуже багато ми вже знищили на території України. Командного складу теж багато знищили. А ви ж розумієте, що такі речі якісно, швидко не поновлюються. Да, там з'являються якісь нові офіцери, але це якісно вже не та історія, не та картина. Так, вони намагаються закидувати якісь нам в тил групи ДРГ. Їх всі знищують. Уже скільки знищили, я просто не перераховую. Так, вони намагаються якимось чином впливати через якісь політичні кола європейські. Я пам'ятаю, була хвиля, пам'ятаєте, в Європі там і Орбан якийсь там ніс просто абсурдно дебільні речі. Просто часів раннього Гітлера десь там, да, в Мюнхені. Але воно в такий пшик перетворюється з кожним днем і з кожною новою мовною в Криму. В Криму все меншають такі Орбани в Європейському Союзі. Це чому? Це все тому, що світ, Європа починають розуміти, що українці – це сила. Що українська армія – це не люди, стоящі в окопі, які просто чекають ворожих війн. Це люди, які включають мізки, мають мужність, мають свій героїзм, приймають рішення і роблять просто вітер там. І про це знають русські, які сплять у себе в лісі, а потім заходить туди українська розвідка. А він так з переляканими очима в спальничку. І доброго вечора, ми з України. І вони, і це вже просто, вони, їхні думки вже пропахли всім цим. Вони бояться вже і починають боятись. І час, коли ми кажемо, а може ми не будемо, бо ми спровокуємо Путіна, закінчився. Починається час, коли оці верещалки з машин, тікаючи з Криму, вже будуть говорити, що може ми не будемо, бо ми спровокуємо українців. Бо коли в вулик з найкращими бджолами в світі опускає руку п'яний ведмідь, він має бути готовий до того, що з цього вулика ці роботяги, об'єднавшись, вийдуть і просто його знищать. Всі разом гуртом. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.